Дорогі пане прем'єр-міністре, дорогі Фуміо, я дуже радий нашій зустрічі. І ця нагорода – це нагорода не тільки від мене, від усього українського народу. Ми дуже вдячні саме тобі за таку потужну, сильну підтримку України, українців, з самого початку повномасштабного вторгнення. І я дякую від всієї нашої держави, японському народу за дуже сильну先ほどホロディングから言葉をいただきました。感謝を申し上げますし、日本は引き続きこのウクライナ支援を全力で進めていくを改めてお誓い申し上げます。